Головний гість урочистої лінійки – він же рідний роботодавець Трест «Житлобуд-1». Нерозривний зв'язок між найбільшою будівельною організацією та училищем триває від самого їхнього заснування. Історія свідчить, що після війни першу столицю відбудували саме Трест «Житлобуд-1» і кваліфіковані кадри з будівельного училища. Моя трудова діяльність почалась з випускниками цього училища. Я дуже добре пам'ятаю тих замечательных каменщиков, бригадиров. Вы на правильном пути. Вы правильно избрали свою профессию. И, безусловно, вы не остановитесь на завершении своей учебы. Каждый день вы будете учиться, потом вы будете учиться на строительной площадке, потом у вас появится желание, в этом не сомневаюсь, заочно закончить высшее образование. И для этого у нас есть все возможности, чтобы вы у нас учились. У нас с Трестом связывает многолетняя история. Она, наверное, составляет, 70 лет в процессе всяких реорганизаций Треста нас. Но мы бок о бок всегда шли рядышком. Когда-то менее тесно, на сегодняшний более тесное партнерство. Нові часи вимагають швидкого засвоєння нових технологій. Це добре розуміють і в Тресті, і в регіональному центрі. А найкраще нове засвоюють саме молоді кадри. Ми поповняємося кожен рік не менше, ніж 12-15 чоловік молодих спеціалістів, які приходять до нас на роботу і раді цьому. Ми молодих спеціалістів беремо, востребовані, нужні кваліфіковані робочі. У нас зарплата постоянна, зарплата в касі, а не в конвертах. До речі, роботи для молодих фахівців будівельних спеціальностей у Харкові багато. Зокрема, «Житлобуд-1» на сьогодні будує у різних куточках міста і навіть розширює проєктну майстерню. А це додаткові робочі місця і для кваліфікованих каменярів, і для майбутніх архітекторів. Результат такої взаємодії – якісне і недороге житло для харків'ян.